Збіг ще один тиждень і намалював чергову картину спорту на Закарпатті. У ній привнесено переможних ноток у різних видах спорту, зокрема в ігрових. Тож не випадково сьогодні в темі тижня будуть, зокрема, і представники гандболу. Це насамперед помічник головного тренера гандбольного клубу «Карпати» Андрій Хім'як та капітан ужгородської команди Вікторія Беженець. Отож, шановні вболівальники, якщо у вас виникнуть запитання до представників нашого клубу, телефонуйте за телефоном 61-61-91, коли гості будуть у студії. Крім того, сьогодні гостями студії будуть представники ще одного олімпійського виду спорту – художньої гімнастики. До нас завітають Марина Семенюк, тренер обласної комплексної дитячо-юнацької спортивної школи спортивного товариства «Динамо», та Марія Іванова, теж художня гімнастка. Крім того, сьогодні будемо говорити про різні види спорту, а в цілому про таке. Захід тижня. Нагородження спортсменів Перечинщини. Огляд подій. Говерло здобуває першу перемогу. Тема тижня. Підсумки з'їзного туру Чемпіонату України з гандболу. Ми багато говорили про День фізичної культури і спорту до свята, під час свята, ну і, власне, продовжуємо ще цю тему після свята, адже багато заходів відбувалося в містах, селах, і, зокрема, як вшановували спортсмені тренери на Перечинщині, докладніше в окремому сюжеті. Минулого тижня на Перечинщині відзначили кращих спортсменів та спортивних функціонерів району. Захід відбувся в рамках святкування Дня працівника фізичної культури та спорту. Урочисте нагородження на такому рівні проходить вже другий рік поспіль. Спортсмени ж бо в свою чергу вдячні за таку організацію. Кажуть, не у всіх районах області їх відзначають на такому рівні. Хочу подякувати в першу чергу Анатолію Володимировичу Перцеву, тому що з обранням його головою районної ради Перечинського району в районі помінялося відношення до спорту. Саме до футболу. З цього року у нас чемпіонат району проводиться, приймають участь юнацька команда і дорослі. Вимоги стали жорсткіші до футбольних полів. Ну, а також з поверненням Петра Васильовича Грицика в район. Як я вже наголошував, сьогодні було започатковано кубок голови адміністрації з міні-футболу та волейболу, який проходив минулого тижня в неділю. Надають фінансову підтримку всім командам, які приймають участь в чемпіонатах області, дитячому спорту приділяють увагу. До спорту відношення від них не байдуже. Десяток кращих спортсменів, тренерів та ветеранів спорту отримали почесні грамоти та подарунки від Перечинської районної ради та райдержадміністрації. Очільники району запевняють, що розвиток та пропаганда фізичної культури та спорту є пріоритетним завданням для них. Масовий спорт, звісно, ми підтягуємо. У нас відкриваються нові види спорту, єдиноборства. Особое внимание мы смотрим в работе детско-спортивных школ, наполнение групп. То есть у нас потихоньку работа идет. Крім цього, районна влада докладає чимало зусиль для покращення спортивної інфраструктури Перечинщини. Потенціал дуже хороший в районі. Много дітей талантливих є, які хочуть займатися. Задача наша, як районної влади, це, звісно, зробити матеріальну базу, обезпечити їм для качества, тому що сьогоднішній спорт без матеріальної бази он не можна требувати ні від тренера, ні від спортсмена хороших виступлень. Достижений. Поэтому все внимание мы будем сейчас обращать именно сначала материальную базу. Она немножко у нас в запущенном состоянии. Сейчас ее уже целый год мы приводим в порядок. Без сумніву, центральними подіями для Закарпаття були виступи ужгородських команд з футболу і гандболу у чемпіонаті України. Про гандбол, я вже сказав, ми поговоримо трошки пізніше в темі тижня. Ну, що стосується футболу, докладніше ви, звичайно, завтра довідаєтеся з програми з Віталієм Біровчуком «Час футболу». Але футбольну тему ми не оминули, і, зокрема, про виступ ужгородської команди «Говерла» в чемпіонаті України з футболу. Матч з «Арсеналом» надзвичайно відповідальний, всі болівальники дуже чекали цього матчу, адже багато хто говорив, що це або пан, або пропав. Як саме зіграли наші футболісти, зокрема, довідується із невеличкого огляду подій. Ужгород
Закарпатська «Говерла» здобула першу домашню перемогу. У 10-му турі в красивому стилі закарпатський ФК здолав київський «Арсенал». Перемогу забезпечили влучні удари захисника Віталія Лисицького та півзахисника Віталія Бояльського. У першому випадку капітан ужгородців опинився на добиванні після майстерно виконаного штрафного Володимиром Лисенком. А в другому своєчасну передачу віддав ще один нападник «Говерли» Леталек. Удар Бояльського через себе вийшов і точним, і красивим. Отже, 2-0, і підопічні В'ячеслава Грозного після першої домашньої перемоги залишили небезпечну зону. У Виноградові пройшов 6-й відкритий всеукраїнський турнір із греко-римської боротьби серед юнаків та вільної боротьби серед дівчат. Турнір присвячений пам'яті Іштвана Кутлана та Еміла Кудрона. У змаганнях брали участь збірні команди Угорщини, Молдови, Придністров'я, Білорусі та областей України. У Мукачеві пройшов рекордний велопробіг. У ньому взяло участь близько 500 учасників, які подолали маршрут завдовжки 11 кілометрів. Обидва показники є новими рекордами міста. Отже, приємно констатувати, що «Говерла» виграла 2-0. Красиві голи, красива перемога. Сподіваємось, цей успіх додасть нашим футболістам упевненості, зокрема і в наступному матчі на виїзді. Ну, а якщо говорити про турнір, який відбувся в Виноградові, з вільної боротьби і з греко-римської боротьби, то нам надійшли результати і теж приємно констатувати, що в цьому турнірі успішно себе зарекомендували місцеві вихованці. Зокрема, у вільній боротьбі серед дівчат перемогли Виноградів Кірейка Кріш та Даніела Варга. Ну, а в турнірі греко-римських борців успішно себе зарекомендували мукачівці. Зокрема, перші місця посіли Вадим Володін, Владислав Мотринець, Олександр Малишев, Іван Шмир, Олег Халіков, Данило Гейман і Микита Кукурузов. Що ж, приємно констатувати, успішно виступили наші спортсмени. І тим приємніше констатувати, що це не остання перемога на цьому тижні, і навіть не одна, а їх було багато. І пов'язано це саме з виступами наших гандболісток. І про це йдемо далі, говоримо в темі тижня. До нас завітали, як я і обіцяв, наші гості, представники гандбольного клубу «Карпати». Вітаю вас! Ну, а вболівальникам кажу, що це Андрій Хім'як, помічник головного тренера гандбольного клубу «Карпати». І капітан ужгородської команди Вікторія Бежник-Цибуленко. Телефон 61-61-91 у студії. Телефонуйте, шановні вболівальники, якщо у вас будуть запитання. Ну, а ми, власне, переходимо до бесіди. Дякую, що знайшли час, завітали до нас. Хочу розпочати з такого. Сказати, що в команді, в станах інших команд не хвилювалися, це, звичайно, було б неправильно, так, несправедливо, тому що старт туру, всі очікували, яким він буде. В команді відбулися зміни. Пане Андрію, насамперед вас запитаю, як помічника головного тренера. Скажіть, будь ласка, яка весь цей підготовчий період в команді була атмосфера, на що, власне, налаштовувалася наша команда в цих домашніх іграх, і наскільки ви переживали, скажімо, за ці ось три перемоги, які команда здобула в зізному першому турі? Добрий вечір. Насамперед, на кожну гру ми налаштовувалися як найкраще, звичайно, хвилювалися. Тому готувалися заздалегідь чи з зборів на Драгобраті. Так само їздили ще в Румунію, спаринги проводили з командами. І кубок Ніни Гіцько, що саме було для нас таким, для команди був хорошим стартом, де ми могли побачити краще вже дівчат розгледіти. І ось тепер оцей з'їзний тур нам чітко, ми вже змогли побачити, на що дівчата здатні. І не далися нам перемоги легко, однозначно, але старалися, кожну гру віддавалися дівчата, це було видно по грі. З результатом поки що ми задоволені, але в нас є зараз найбільший суперник, на якого ми так само. Так, ми будемо про це говорити, і, до речі, докладніше ще поговоримо про ці матчі, але поки такий доматчевий, скажімо, вступ. Вікторія, в команду прийшли нові гравці, десь, можливо, ви їх і знали, що вони є вихованцями нашої школи, так просто вже залучилися до ігор. Хтось прийшов новий команду, скажіть, будь ласка, ось це притирання нових гравців до вже тих, що є в команді, або навпаки, своїх гравців до нових, воно відбувалося так легко, спокійно, чи потрібен був час, щоб ви десь придивилися до гравців, вони до вас, і таким чином відчули один одного саме як партнерки?
Ну, я хочу сказать, что, конечно, время нужно было, чтобы почувствовать друг друга, но, в принципе, влились в коллектив очень свободно, так и мы, не было это так тяжело для команды. И мне кажется, как и показывают игры, что у нас получилось все. Вот. Пане Андрію, в команді, мабуть, вже було відомо, що візьмуть участь в стартових іграх і новачки. Що можете про неї сказати? От Цубина, Шемет, Руснак, так, вони досі не грали за команду. Якими вони якостями володіли? Ви планували їх поставити, ну, власне, Борис Петровський, десь, ну, планомірно, чи вже по ходу матчу, коли, наприклад, був відомий результат, і ви вирішили їх спробувати? Я вважаю, що Борис Анатолійович не просто їх відкладав якби на пізніше. Це було планомірно. Вони мали війти в гру, вони вже мали відчути цей смак. Та як Цубина, вона не є новим гравцем для команди, просто прийшлося трошечки їй набрати форму. А ось Руснак і Шемет більше вже новачки. Але я думаю, що так само їм добре, коли команда вже є на піку, і вони вже можуть себе трошечки вільніше почувати на площадці. Це також добре, що вони вже стартували тут. І нехай суперники так само готуються, тому що молодь у нас росте і може показати хороший результат також. Вікторія, наскільки в команді дівчата хвилювались перед цими стартовими матчами? Було десь таке, ну не те, що можливо навіть велике хвилювання, але все ж таки, що от, ну от хочеться добре виступити, хочеться знову показати свої ці бійцівські якості, чемпіонок, не більше дворазових чемпіонок країни. Чи ви були всі спокійні, ви були впевнені, що той тривалий підготовчий цикл, який відбувся, ті успіхи в міжнародному турнірі, де команда брала участь, що це все команді пішло на користь і, ну, не потрібно зайве хвилюватися? Ні, все одно волнення було і мандраж, особливо перед першою, звісно, грою, тому що якби після такого длительного перерыва відпуск, там все, потім збори, і давно не грали такі відповідальні ігри. Ну, якби результат на лице, 3 ігри, 3 победы. В общем, я думаю, значить, ми змогли побороти себе волнення. Сталося так, що цей новий чемпіонат Віка війшла в якості капітана команди. Вікторія, вітаємо вас. Це все-таки відповідальна місія бути так лицем команди на майданчику, бути капітаном. Пане Андрію, як вибирають капітана в ужгородській команді? Це відбувається спонтанно, хтось рекомендує, чи це призначає головний тренер, в який спосіб? Ні, це вийшло не спонтанно. По-перше, керувалися думкою колектива. Колектив дуже в значній мірі підтримав Вікторію як в якості капітана. І я думаю, що в неї виходить оце все, тому що ми бачимо, результати хороші, вона знаходиться такі слова потрібні для того, щоб колектив завжди йшов в бій йшов з найкращими думками, з думками про перемогу і боротися за кожен м'яч. І тим більше дуже добре, що ми стартували в Ужгороді, що підтримка рідних стін, підтримка вболівальників, батьків для когось, тому що багато в нас є ужгородок саме. І я думаю, це також є невід'ємною частинкою нашого хорошого старту. Вікторія, коли ви довідалися, що станете капітаном, які вас охопили почуття? Ну, це на зборах було, тут в Ужгороді. Дівчатки вибирали. В общем, ну, волнення було. В общем, ну, девочки доверили мне это такую миссию. В общем, я стараюсь быть им опорой и на площадке, и в жизни. Если есть какие-то вопросы возникают, я всегда помогаю, ну, не отказываюсь в помощи, в общем. Хвилювання були, як ви сказали, на майданчику. Давайте зараз пройдемо хроніку тих матчів, які відбулися, подивимося, як наша команда зіграла, конкретні результати, так, і тоді продовжимо нашу розмову. Податківки першими відкрили рахунок. Це була перша, а як виявилось згодом, і остання перевага гостей. До радості ужгородським фанатам Дарина Кот відразу встановила паритет на табло. За декілька хвилин карпати змогли вийти вперед, та ініціативу не віддавали до кінця тайму. На перерву команди пішли з рахунком 18-9. Тим часом рахунок в другому таймі малюнок гри не змінився. Навпаки, карпати тільки додали в швидкості і почали частіше закидувати м'ячі. Гра завершилася перемогою чемпіонок 37-19.
На другий день з'їзного туру приїхав наставник національної збірної України Леонід Ратнер. Зі слів легендарного тренера, його помічником стане карманич Карпат Борис Петровський. Збір, який ми почнемо в Запорожжі, у нас 23-го гра з Литвою, і прямо через три дні ми улітаємо в Австрію, і тренер національної збірної Борис Петровський. Команда, якого у другому поєдинку мірялась силами із найтитулованішим клубом України – київським «Спартаком». Матч закінчився впевненою перемогою «Карпат» 32-21. Як і вчорашнім, так і сьогоднішнім матчем задоволені. Є невеликі проблеми в деяких ігроках, але вони можуть бути зреалізовані тільки після того, як кожен покаже себе в конкретній ситуації, в конкретному на полі, і тоді тренер може приймати рішення. Я думаю, що сьогодні наші дівчата повинні виграти, закінчити другу половину матчу до логічного завершення. І будемо готуватись до завтрашнього матчу. Я десь надіюся, що все ж таки з'їзний тур, всі можливі очки, які можна забрати, ми заберемо. Сьогодні залишимо в Закарпатті і повинні стати безпосередньо лідером турнірної таблиці чемпіонату України з гандболу. Третій ігровий день знову став успішним для чинних чемпіонок гандбольного клубу «Карпати». Хоча з перших хвилин гри гандболістки Миколаївського «Реалу» взяли ініціативу у свої руки і повели у рахунку. Невдовзі ужгородкам все ж вдалося вирівняти гру і вийти вперед. Перша половина матчу завершилася перемогою господарок 22-12. Другий тайм гравчині «Карпат» провели впевнено. Різниця закинутих м'ячів коливалась від 8 до 10 на користь підопічних Петровського. В результаті Таті на табло СК «Юність» 37-29. Ну, во-первых, у нас молодая команда, но мы же один год набрались опыта, были седьмые, целый год тренировались. Вот, а сейчас мы потихонечку сыгрываемся и растем. Вот, провели сбор 12-дневный. Ну, правда, мало сыграли, всего 4 контрольных игры. Вот, ну, с опытом придет, будем дальше продвигаться и повышать свое мастерство. Після матчів з'їзного туру лідерами є принципові суперники – ужгородські «Карпати» та львівська «Галичанка». А вже 5 жовтня головна команда краю зіграє у Кубку Європейської гандбольної федерації – литовським «Жальгірісом». Поєдинок відбудеться у спорткомплексі «Карпати-Арена», що на Золотій горі. Тут завдання – перемагати, проходити далі до фінальної частини Європейського кубку по гандболу серед жінок. Таке завдання стоїть, бо команда все зробить для того, щоб порадувати наших вболівальників змістовною грою. У студії працює телефон 61-61-91, а ми продовжуємо спілкування з представниками Ужгородського гандбольного клубу «Карпати» Андрієм Хім'яком та Вікторією Беженець. Мені здається, що в цих трьох іграх команда показала свій славний дух, чемпіонок. Борис Петровський знову продемонстрував свій хист тренера. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, якщо подивитись на ці три ігри більш так принциповіше, прискіпливіше, кажуть, тренери завжди можуть, якщо команда виграла, то вони завжди задоволені результатом, але можуть не завжди бути задоволені грою. Якщо подивитись на гру нашої команди в цих трьох матчах, як ви вважаєте, в цих трьох іграх команда виступила, зважаючи, звичайно, що це був старт, рівно, прогнозовано, чи були десь фрагменти, що, скажімо, ви або Борис Петровський взяли собі на замітку, особливо крізь призму подальшого міжнародного матчу? Ну, я вважаю, що команда зіграла добре. Були деякі моменти, в яких можна було зіграти ще краще, але це напрацюється, тому що офіційні матчі тільки розпочались, і тому вже нарікати, що у нас щось не вийшло, а не вийде далі, я думаю, що так не можна говорити. Команди, суперники не можна недооцінювати, незважаючи на рахунок, що у нас були і 18 м'ячів ігри, і 8, і так далі. Не потрібно недооцінювати, так само з останню гру ми грали з миколаївською командою, це також молода команда, але вона перспективна. Тому якось подивитися на рахунок навіть з тим самим, як ми зіграли і першу гру з Ірпінем, і як ми зіграли останню гру з Миколаєвом, можна побачити, що розрив більший, але от бачимо, що як команда втомлюється, як команду краще тримати в тонусі,
І не потрібно розслаблятися, завжди треба бути, показувати, що краще, краще, неважливо з якої команди. Вікторія, для вас особисто був якийсь важкий матч? Чи ви грали розкуто, ви були впевнені, що якихось несподіванок тут не може бути, і команда дійсно легко виграє в своїх суперниць? Ну, на площадку всегда нужно выходить уверенно, но не самоуверенно, как бы, вот, поэтому игры были, сказать, что тяжелые, то нет, но как бы нужно было самоотверженно на каждую игру настраиваться и относиться с полной серьезностью, уверенностью, вот. Так что и девочки тоже все так настроены были, боевой дух. А скажіть, будь ласка, для вас є якась принциповість, наприклад, діяти в першому таймі чи в другому, чи незалежно від того, який тайм, ви однаково себе комфортно почуваєте в грі? Я однаково комфортно, тому що я вважаю, що тут тренер вже вирішує, він строїть якусь модель гри, тому він знає, як і якому гравцю, коли потрібно вийти на заміну, або ще якісь моменти. Тому це вирішує все тренер. Я повністю з ним согласна. Пане Андрію, якщо подивитися на інші результати, якісь для вас були несподіванки? Наприклад, я маю на увазі щодо підсумків матчу, наприклад, з тим же Миколаївським Реалом, чи все закономірно? Ну, перемога закономірна, а ось результат, можливо, не до кінця влаштовує. Хоча, видно було, що команда в останні хвилини трошечки розслабилася, що не потрібно робити, тому що в грі з принциповими суперниками вони нам цього не пробачать. Ось як в попередній грі Дніпрянка грала з Галичанкою, ось все-таки там був бій характерів, і Галичанка показала, що вони готові боротися до кінця. Тому навіть якщо суперник уже перший тайм ми виграли в 10 м'ячів, свисток ще ж не прозвучав, що гра закінчилась, тому треба боротися від першої до останньої хвилини і пресингувати до кінця суперника, до кінця. А в цілому якісь результати вас вразили? Вразили тільки перемога Миколаєва над Дніпрянкою. Ну, але я думаю, що Дніпрянка ще все-таки свої очки забере. Це був сюрприз такий. Загалом все решта вийшло вже спрогнозовані всі ігри. За підсумками цього сезонного туру, Ужицькі Карпати, Львівська Галичанка є лідерами. Скажіть, будь ласка, хтось реально, звичайно, це говорити зараз гіпотетично, але все ж таки за підсумками цього туру, хтось реально ще може втрутитися в боротьбу за чемпіонський титул? Чи чемпіонат тільки набирає ходи і говорити про це ще дуже-дуже зарано? Так, я вважаю, що дуже рано говорити, тому що те, що дві команди є лідерами, ще не означає, що ще дві нижчі команди нас не зможуть наздогнати. Це і Дніпрянка, і Миколаївська команда, і Спартак так само. Тому ще дуже рано говорити про трійку лідерів, і вже і треба тренуватися, все-таки готуватись якнайкраще, думаю, і на них налаштовуватись. Тому що шкода, що ми не зіграли з нашими принциповими суперниками вдома. Але я думаю, що навіть в іграх на виїзді ми покажемо клас. Вікторія, якої ви думки щодо того, хто може бути ще фаворитом, окрім Карпат? Я думаю, що мають право всі боротися команди. Ми свою будемо теж звання відстоювати, тому і боротися за третє золото. Пан Андрій, таке ще запитання. В минулі сезони, в минулі роки було багато нарікань з приводу календаря змагань. Були великі паузи, потім насичені роз'їзди, ігри, коли протягом місяця там ледь не треба було провести десяток ігор. Скажіть, будь ласка, виходячи з того, що зараз в чемпіонаті є 6 команд, той календар, який є, він оптимальний, чи, на вашу думку, і тут ще можна було десь якось оптимальнішого варіанту пошукати? Я думаю, що можна було все-таки провести більше ігор, навіть використовувати раціонально з'їзні тури, тому що можна було зіграти і з Галичанкою, і з Дніпрянкою вдома. Не для того, щоб показати, поки ми в формі, а для того, щоб награтися, тому що команди в Єврокубках, вони проводять більше ігор, вони мають більше спаринг-партнерів, а нам це необхідно, як зараз. Хоча, з іншої сторони, можна глянути Єврокубки, нам прийдеться так само перенести деякі ігри в національній лізі. Але вважаю, що чим більше ігор в національній лізі, тим краще ми зможемо себе показати вже на європейських аренах. Вікторія, ви б щось додали з цього приводу? Я підтримую, в
принципі, тренер. Ну і наступна гра, мабуть, найвідповідальніша за цей короткий проміжок. Це гра на, в Єврокубках, так, із Лисовським Жальгірісом. Що ви можете сказати про цю команду? Наскільки у вас була можливість десь її вивчати, або принаймні хоча б якусь інформацію роздобути про цього суперника? Єдине, що нам поки що відомо, що команда дуже сильно настроїться на взагалі Лігу Європи, тому що вже йдуть такі чутки, що збирають кращих гравців з усієї країни, щоб вдало виступити в Єврокубках. А це означає, що вони і переживають десь грою з нашою командою. І десь ми маємо так само козир, тому що раз переживає, значить бояться. Тому ми можемо краще показати гру. І шкода, що ми ще не змогли проаналізувати їхні ігри. Ще до кінця команда має проблеми з телекомунікацією, таке, що не видно гри. Тому що ми постійно з телеканалом співпрацюємо, наші ігри транслюються. А от їхні ігри ми не можемо побачити. Я впевнений, що наші ігри вони вже аналізують, вже бачили результати з'їзних турів і так само готуються на нас. Команда з кожного тренування, все починається настрій на гру вже. Вже більше думок про європейські кубки, тому що вони вже не за горами, а всім хочеться вдало виступити і порадувати закарпатського вболівальника. Вікторія, як для вас особисто ігри на міжнародному рівні, вони вищі за статусом, чи все-таки важливіше сконцентруватись на чемпіонаті і впевнено йти знову до чемпіонської мети? Ну, чемпіонат теж це важливе соревнування, ну, якби, а Єврокубки це теж проявити себе, команду, щоб проявила, наскільки, який рівень у нас, да? Поэтому мы будем выходить бороться за каждый мяч в каждой игре, это бесспорно. Вот. Пан Андрій, якщо говорити про гру із Жальгірисом, скажіть, статус суперника, він буде вимагати, звичайно, виставляти оптимальний склад. І тут вже, мабуть, ну, не буде якихось експериментів, тим більше на підставі ось цих трьох ігор. Але в той же час, не розкриваючи, звичайно, секрети, будуть якісь, ну, скажімо, такі задумки, будуть такі якісь зроблені секрети, щоб якось дезорієнтувати суперника, бо він, ви правильно сказали, він, мабуть, теж ж дивився, тим більше по супутнику показували ці матчі, ігри Карпат, і, очевидно, зробив для себе якесь враження про нашу команду. Звичайно, секрети в нас є, але не будемо вже йти наперед, тому що це є заготовки, які готуємо. Радую, що результативність дівчат в іграх так само висока, що кожен може забити, що в нас немає однієї людини, яка веде гру, що у нас всі можуть вдало виступити, і так само дівчата, які виходять на заміну, готові битися, це ми бачили з гри. І, ну, загалом, я думаю, що складемо чудову, дуже хорошу конкуренцію і буде дуже чудова гра з Жальгірисом. Якщо подивитися на неї ще з такої точки зору, напад, захист, як ви вважаєте, важливіше для Карпат буде більше приділити уваги захисту, чи все-таки агресивніше зіграти в нападі і в такий спосіб забезпечити більшу різницю м'ячів? Я вважаю, що зараз найбільша робота приділяється захисту, тому що вся гра гандбол взагалі є такий динамічний вид спорту, іде від захисту. Чим краще відзахищати, тим більше шансів є забити гол. Тому і саме планування тренувань іде зараз, підзахисні дії, вдосконалюємо деякі вже можливості. Дівчата, які слабше володіють захисті, так само вже в роботу включаються, щоб допомогти команді. Вікторія, ви вже з дівчатами десь заглядали, бодай подумки, чи десь спілкувалися, говорили про цю міжнародну гру, чи досі всі зусилля концентрували саме на матчах внутрішньої першості, внутрішнього чемпіонату, і тільки тепер почнете всерйоз говорити про Жальгіріс? Ну, я думаю, якби весь чемпіонат теж це сама підготовка була к этой игре с Жальгирисом. Ну и сейчас более сконцентрированы и более целенаправленно у нас будут тренировки, и вот сейчас уже более, так сказать, будем готовиться именно непосредственно к этой игре. Якщо подивитись на виступи нашої команди в цьому з'їзному турі крізь призму гравців, які
десь мали, скажімо, проблеми зі здоров'ям, з травмами, так? Наскільки вони вдало підійшли до цих ігор? Зокрема, мене цікавить питання, наскільки проблемне наше таке питання воротарів, так? Наскільки, ну, зуміли підійти в оптимальній формі, наскільки вже та ж Гайович Наталка відійшла від травм? Ну, що сказати наперед, наскільки відійшла від травми, це вже особисте запитання, як вона себе почуває. Але однозначно ми готуємо її на європейські кубки. І зараз втратити такого кваліфікованого гравця з таким досвідом, втратити на з'їзних турів, було б великою помилкою для нас. Тому ми її зараз бачили мало, все-таки їй потрібен ще час повністю відновитися. Так само є в нас ще двоє дівчат, які по іграх показали, що вони так само здатні захистити ворота Карпат від суперників, від голів суперників. Ну, головне, щоб в нас були цілі голкіпери однозначно. І взагалі всі гравці, які мали деякі проблеми зі здоров'ям, тепер трошечки менше зіграли, але не для того, щоб практики менше здобути, а для того, щоб відновити, краще себе почувати, не втратити ігрову практику і залікувати свої рани. Вікторія, як ви вважаєте, скільки би м'ячів, різниця м'ячів, яка була б для нас комфортною, щоб, скажімо, вигравши дома, потім, ну, десь в матчі на виїзді не переживати, що цієї різниці вистачить або не вистачить? Так, нельзя однозначно ответить. Ну, я думаю, що победа любая нам буде приємна. І вона так, дасть певності, так, да, у дівчат. Тому, а за кожен м'яч потрібно буде, звісно, боротися і доказувати, що ми сильніші, тому і робити запас, зазор, щоб в ответній ігрі відчувати себе більш уверенно на площадці і комфортно. Пане Андрію, до матчу із Жальгиресом, яким буде подальший етап підготовки? Ви будете тренуватися в рідних стінах, ви спробуєте якісь провести спаринг-матчі? Так, будемо пробувати і проводити вже більше тренування в новому залі на Карпати-Арена, тому що нам вже треба буде звикнути до цього залу. Проведемо спаринги з хлопцями, можливо, якщо вийде така можливість, з командою зі Львова так само зіграємо. Ну, але зараз дуже маленький відрізок часу нам дається, не місяць, всього-навсього 2 тижні. І ми постараємося оптимально його використати для підготовки. Побільше вже будемо тренуватися, як я сказав, на Карпатах-Арена. І, ну, весь час будемо працювати в захисті, найбільшу увагу. Ну і атакуючим діям, однозначно. Вікторія, щодо покриття на цього нового, де ви будете виступати, як вважаєте, що тут буде дуже важливо? Побільше провести там тренувань, щоб максимально адаптуватися? Як ви особисто будете пробувати відчути ось цей майданчик уже безпосередньо на матчі Жальгирес? Ну, тренировки, конечно, нужно провести, потому что смена покрытия, она всегда сказывается на суставы спортсмена. Это, ну, как бы ощущается, особенно у тех, у кого есть травмы колен или операции, или еще в этом плане. Вот поэтому нужно, конечно, провести тренировки и опробовать зал. Тогда уже мы будем более уверены. Я вам дякую за участь у нашій програмі. Бажаю в першу чергу перемогти Жальгиріс за сумою 2 матчів і, звичайно, в цій стартовій грі. Ну і вітаю вас з тими 3 перемогами, які були, такої ж успішної вам ходи у чемпіонаті. Ну а нашим болівальникам нагадую, що ми спілкувалися з Андрієм Хім'яком, помічником головного тренера гандбольного клубу «Карпати», та капітаном ужгородської команди з гандболу Вікторією Бежаниць-Цибуленко. Після невеличкої програми продовжимо тему тижня, і далі у нас будуть представниці художньої гімнастики. Хто залишиться у проєкті «Сила волі» – будете вирішувати ви. Для цього достатньо надіслати смс із літерами СВ та цифрою учасника на короткий номер 4302. Якщо ви вболіваєте за Анатолія Антонова, відправте повідомлення зі змістом «СВ1». Підтримуєте Оксану Карду – надсилайте «СВ3». І
відповідно. Мар'ян Олах, СВ4. Що ж, продовжуємо нашу програму, але перш ніж перейти до анонсованої зустрічі з представницями художньої гімнастики, шановні вболівальники, хочу вам повідомити ще одне приємну звістку. Перемоги на цьому у нас не завершуються. І, зокрема, маємо хороше повідомлення від Федерації баскетболу Закарпаття. У місті Шостка Сумської області пройшов турнір із баскетболу, всеукраїнський турнір. У ньому взяли участь учні Закарпатської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. І виступили дуже вдало. Наші спортсмени перемогли господарів 61-43. 61-32 баскетбольний клуб «Говерла» з міста Івано-Франківськ. І так само впевнено 56-50 баскетбольний клуб «Скорпіони» з міста Київ. І в такий спосіб наші баскетболісти посіли перше місце. Отож, наше вітання і представникам баскетболу. Ну і наші вітання гостям сьогоднішньої програми в особі представниць художньої гімнастики. А до нас, нагадаю, завітали Марина Семенюк, тренер обласної комплексної дитячо-юнацької спортивної школи товариства «Динамо». Пані Марина, вітаю вас. І Марія Іванова, юна гімнастка. Вітаю тебе, Марія. Хоча, мабуть, для художньої гімнастики слово досвідчена, недосвідчена в такому віці, мабуть, дуже умовно. От, пані Марина, давайте сьогодні розпочнемо розмову. Скажіть, будь ласка, в такому віці, як Марія. Марія, в який клас ходиш? П'ятий. П'ятий клас. П'ятий клас для художньої гімнастики. Це багато чи це мало? Це вже майже пенсія. Ну, у нас дуже молодий вид спорту. Тобто він починається з 3-4 років і дуже швидко закінчується, в 16 років. Тому 10 років – це вже рахується так, зрілим віком для гімнастики. Марія, якщо згадати той час, коли ти прийшла в художню гімнастику, пам'ятаєш, як це було? Так. Хто тебе привів? Мене привела мама, я ходила в садочок, мене записали, мені дуже сподобалось, і так я продовжувала займатися. І так потім прийшла в клуби і продовжувала далі. А ти сама хотіла займатися, чи десь батьки тебе трішки спочатку силували, а ти тільки вже потім пізнала смак цього виду спорту? Ні, мені зразу сподобалось там займатися, робити всякі шпагати, потім я почала продовжувати, і я почала ще ліпше робити, і мені ще більше почало подобатися. Пані Марино, коли приходять ось такі зовсім юні гімнастки, якщо можна сказати, ну 3-4 роки – це фактично ще зовсім дітки, так? Вони ще не мають достатньої концентрації, так? Ще десь недбалі рухи. Скажіть, будь ласка, що важливо саме на цьому початковому етапі підготовки спортсмена? До речі, дуже суттєве питання. Чому? Тому що зараз ми проводили набір початкової групи, я вибачаюсь. Батьки задають питання, ми прийдемо, ви нас подивитесь. Тобто такого розуміння, як подивитись, нема. Тому що, як насправді ви говорите, дітки ще маленькі. Що виросте, як буде себе дитина поводити, як тіло буде розвиватись, це невідомо. Тобто, звичайно, ми просимо, ну так, більше нам подобаються дітки тогнесенькі, худесенькі. Звісно, однозначно ми дивимося на структуру батьків. Це є досить важливо. Тому що фігура, ви знаєте, гімнастика – це фігура. Так, займає ключове місце. Так. Якщо подивитися на заняття з цими дітьми, скажіть, будь ласка, діти якось по ходу починають усвідомлювати, що вони прийшли в великий спорт, що їм треба досягати великих цілей. Адже все-таки, ну навіть діти 10 років, це вже дійсно такий, можна сказати, пік розвитку гімнастки. Але вони ж все ж таки діти. Вони усвідомлюють, куди вони прийшли, з чим вони прийшли. Чи все ж таки тренери десь їм, ну, намагаються, що от тобі треба займатися, там посісти перше місце? Ну, спочатку перший рік навчання я називаю, ми якби з дітками більше граємось, тобто це дітки маленькі, їх якщо відразу добровільно примусово на шпагати садити, там, давати велике навантаження, це, по-перше, неможливо, це ні в якому разі, і діти мають, я це так називаю, окультуритись, тобто привикнути, що, там, до прикладу, там, 3 рази на тиждень тренування, вони мають приходити в зал, формі спортивній, батьків немає, батьки за дверями. Тобто перший рік вони просто звикають. Після того, як вони звикли вже, далі вже ми беремо більше в свої руки, тобто ми
додаємо навантаження. Вже далі йде розмова з батьками, тобто що вони хочуть. На жаль, не завжди дитина хоче того, чого хочуть батьки. Тобто дуже сумно, але в останній час батьки більше хочуть займатися, щоб діти займалися спортом, ніж самі діти, тому що дітям цікавіше, напевно, в телефонах, в комп'ютерах сидіти. Навантажувати себе не дуже всі хочуть. Марія, що тебе особисто приваблює в художній гімнастиці? Робити розминку чи якісь конкретні вправи? Мені подобається розтягуватися, гнучкі вправи, стрибки великі, вправи з різними предметами виступати. А який вид вправи тобі особливо найбільше подобається? Ну, напевно, це м'яч, тому що він дуже гарний, гарна повільна вправа, але він дуже небезпечний, тому що може викотитись за площадку. Художня гімнастика сьогодні складається з різних видів вправ, так? Скажіть, будь ласка, ось дітей поступово до кожного виду підводять, бо зрозуміло, що, можливо, в когось там краще йде вправа зі стрічкою, так, в когось з булавами, в когось, можливо, з тим же м'ячем. От це треба поступово підводити, чи це в кожному конкретному випадку відбувається індивідуально? Поступово, однозначно, група дітей вивчає там вправу зі скакалкою, потім приучаються, що таке обруч, м'яч, все поступово, але нема такого індивідуально, там я виступаю з булавами, ти виступаєш з м'ячем. Гімнастики мають виконувати, мати вправи з усіма шести видами. Діти, звичайно, хочуть найбільше перемогти, але в такому віці, ну, питання психології, так, волі до перемоги, воно ще, мабуть, недостатньо сформовано. Скажіть, як особисто ви, ваші колеги, намагаєтесь підвести дітей до того, що перемога – це, в першу чергу, важка праця, важка концентрація? Знаєте, по-перше, дуже багато залежить від батьків, як себе батьки ведуть. По-друге, от особисто я своїх вихованок, ну, якби так намагаюся навчати, сподіваюся, це виходить, що, ну, якби може дитина стояти на п'єдесталі на першому місці, але при цьому, так як ви тільки що гандбол бачили в студії, але при цьому може бути поганий виступ, тому ця медаль для неї не буде нічого вартувати. Для гімнастки повинно в першу чергу бути слово тренера. Тобто, якщо тренер задоволений, не є суттєво, що ти там на третьому місці, не на першому, то ти на цій медалі заслужені має якби більше радуватися. Звичайно, маленьким діткам їм подобаються медальки на шийки, але от коли діти вже 8-9 років досягають, вони вже починають розуміти, тому що гімнастки, вони є, ну, вони швидше, як вам пояснити, маленькі діти, здається, 8 років, але вони вже розуміють, що як це тяжко трудитись, і розуміють, навіщо їм це треба, і, тобто, завжди є мотивація якась певна. Марія, чи пам'ятаєш ти свою першу перемогу? Так, пам'ятаю. Я ще 3 роки не могла здобути її, а потім одного разу я багато дуже тренувалася, і в 2010 році я перший раз отримала своє перше місце. Це була перемога в нас на Закарпатті, чи ти десь виїжджала на турнір? Я уїжджала на турнір в Рівне, там я виступала без предмета скакалку. Мені дуже сподобалося, що я стільки трудилася, а потім були, звичайно, якісь треті або непризові місця, а потім одного разу так і вийшло перше місце. Пані Марино, на початковій стадії підготовки спортсменів дуже важливо, щоб спортсменки їздили на змагання, чи все ж таки важливо, ну, закріпити десь за ними ось цю пластику, так, оце саме розуміння, що треба готуватись, треба тренуватися? Це особисто індивідуальна справа тренера. Тобто особисто я прихильник того, що треба діткам виїжджати, тому що одні змагання – це в тебе як мінімум 2 тижні заняття в залі. Тобто це і психологічно дитина себе переборює, і зовсім по-другому потім йде робота в залі. Тобто я прихильник змагань. Марія, як часто ти в році виїжджаєш на змагання? Можеш порахувати, скільки разів ти береш участь у змаганнях? Я дуже часто їжджу на змагання. Буває так, що за декілька тижнів декілька раз буває. Навіть так? Так, їжджу за границю, багато де буваю, готуюся, в залі довго тренуюся.
А не важко поєднувати, скажімо, навчання і тренування? Так, важко. Я приходжу з тренування, треба ще уроки повчити, і потім пізно лягаю спати, бо в школі я теж мушу добре вчитися. Пані Марино, зазвичай художні гімнастки добре вчаться, чи коли впіймають смак виду спорту, вони все ж таки більше віддають перевагу тренуванням? За вашими спостереженнями, за розмовами з батьків? Ну, в основному проводиться така тенденція, що якщо дитина успішна у спорті, то вона є зібрана, організована, тому вона швиденько все встигає вивчити, вона є сконцентрована на уроках, але знову ж таки це індивідуально від дитини залежить. І якщо подивитися на календар змагань, на черзі в нас в Ужгороді міжнародні змагання. Розкажіть, будь ласка, що це буде за змагання, хто в них братиме участь і, власне, на що наші спортсменки можуть розраховувати на цих змаганнях? Змагання 8-й рік поспіль вже проводяться. Змагання називаються «Карпатія». Цікаві змагання чим? Тим, що дуже збирається багато хороших спортсменок, досвідчені тренера, тобто є чому повчитися. Наші спортсменки, ну, готуємо їх. Сподіваюся, що у кожному році буде в нас медалька. А якщо подивитися на вікову градацію, тобто спортсменки виступають в різних вікових категоріях, скажіть, будь ласка, є в нас сьогодні помітно, що такі-такі вікові категорії вже чітко простежуються десь лідери, скажімо, спортсменки, які, ну, здатні здобути призові місця, а в інших, ну, ще тільки йде десь, скажімо, можливо, зміна поколінь, можливо, там переходять з категорії в категорії, і ще потрібен час, щоб вони адаптували до цієї вікової групи? Безпосередньо є. Є в нас дівчата і по майстрам спорту, і по кандидатам. Тобто якогось такого пробілу, щоб було, в принципі, немає. Це залежить від конкуренції, яка приїде. Як, і, звісно, однозначно, як діти будуть готові, як вони покажуть себе на килимі. Марія, будеш брати участь, мабуть, теж у Карпатії, так? Так, я дуже сподіваюся зайняти хоч якесь призове місце. Тому що я теж дуже готуюся, це теж дуже серйозні змагання. Теж треба буде мені виконувати 3 вправи. Скакалка, м'яч, обруч. Я теж займаюся зараз. Часто ці вправи тренуюся, щоб добре виступити. Скажіть, будь ласка, кожна спортсменка хвилюється перед змаганнями, так, хоче успішно виступити, не підвести себе, тренера. Як ти борешся з хвилюваннями? Буває в тебе таке, що, наприклад, ти тренуєшся занадто багато, думаєш про ці змагання, десь от м'яч вислизає з рук, так, десь бачиш, що там стрічка або інші предмети не так в руках поводяться. Як ти борешся з цим? Я починаю тренуватися, відпрацьовувати, і не треба хвилюватися того, що якщо ти будеш дуже хвилюватися, то воно точно не вийде. Треба зібратися і відпрацювати те, що в тебе не вийде. І не треба дуже хвилюватися, щоб вдало зробити свій виступ. Перед такими змаганнями, пані Марино, фактор психології, він виходить на перше місце чи... Все ж таки, ну, діти при всьому тому, що вони хвилюються, але для них важлива фізична форма. Однозначно. Ну, і те, і друге не роз'єднується. Фізична форма, звісно, дуже важлива. І психологічний фактор теж. Буквально вчорашнім днем ми робили контрольну прикидку. Це якби імітують діти виступ в купальниках, зачісками, з глядачами. Дуже добре, що ми це зробили, тому що діти психологічно довго змінилися правила в художній гімнастиці, змінилися вправи. Тобто у всіх дітей помінялася програма і не обкатана вона ще. Тобто діти з цією програмою по змаганням не наїздилися і дуже бояться виступати. Тому треба робити контрольні прикидки обов'язково перед змаганнями, тоді дитина більш стабільно буде виступати на килимі. А щодо змін у правилах, це на користь спортсменкам, чи це все-таки елемент десь зробити конкуренцію жорсткішою у виді? Ну, ви знаєте, правила змінюються, але хто працює, той і буде кращим. Тобто зараз гімнастика, вона стала більш, можливо, цікавою для глядача в плані танців. Тобто обов'язковим елементом почали гімнастки всі танцювати. Не дуже добре, не всі діти вміють танцювати, як
оказується. Ну що ж, мені залишається побажати успіху у всьому турнірі, в домашньому, так, і всіх змаганнях, які будуть. Марія, пані Марино, дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, що до нас сьогодні завітали Марина Семенюк, тренер обласної комплексної дитячо-юнацької спортивної школи товариства «Динамо», і Марія Іванова, художня гімнастка. На цьому, шановні вболівальники, все. Мені залишається тільки додати. Займайтеся фізичною культурою та спортом і будьте здорові!